Про театр можна говорити годинами, особливо якщо це театр КВН ДГУ. В рамках своєї програми «Міські театри» міським глядачам Григорій Гельфер організував для городян зустрічі з акторами цієї легендарної команди. У приміщенні міського телетеатру був аншлаг. У міському телетеатрі купа людей. Деякі з відвідувачів знають театр КВН ДГУ ще з часів, коли вони тільки починали як команда КВК. Багато з присутніх зізнались, з радістю прийняли запрошення та згадали юність. Ну що, я дуже рада присутствовать сьогодні на концерті. Хочеться, в кінці кінців, уйти від цього дому. Іноді все-таки дивиш телевізор. Ну, такі тяжелі передачі, тяжелі, так більше того, фільми тяжелі показують. А тільки тут можна віддихнути. Це у Гарика. Я люблю к нему приходити в театр. Я прийшла сьогодні на концерт, тому що я, мені кажется, з юності я все время смотрела всі передачі КВН, а Дніпропетровський КВН – це мій любимий, тому я стараюсь посещати їхні концерти, де б вони не давали. От іскусства не можна уходити. Воно завжди повищає настроєння і дух. Взаємодопомога між театрами – це теж частина творчого процесу. Адже форми різні, а мета єдина. Тому така ідея була прийнята і самими театрами із завзяттям. Чим цінні творчі люди? На свої ініціативи, які вони породжують, а потом сами же это реализовывают. Конечно же, замечательно вот тот проект, который Гарик говорил, что идем в городский театр, потому что очень многие люди к нам приходят и говорят, а мы не знали, что есть телевизионный театр. Наши зрители, которые знают телетеатр по другим работам, познакомятся с театром КВН ДГУ. Поэтому я считаю, что вот такое проникновение друг в друга – это всегда полезно. Як зізнається Гельфер, ціль цієї програми, щоб люди, які з різних причин не відвідують театри, могли все ж познайомитись з їхньою роботою. Адже роль театра в житті людини не можна недооцінювати. І місто, в якому городяни ходять у храм Мельпомени, розвивається в правильному напрямку. Рішили в рамках цього ж проєкту зробити концерт в рамках на сцені, опять же таки, городського телетеатру. І ми вирішили в такому форматі з використанням каких-то телевізійних наших робот і концертних сценічних номерів теж виступити перед жителями нашого міста. Люди у захваті, адже театр КВН ДГУ чудово знає, чим можна здивувати глядачів. А сама ідея, що театр повинен стати доступнішим людям – це бездоганна ідея, кажуть глядачі. Як результат, люди чекають на нові вистави наших міських театрів.